Добрий вечір. Субота, 24 червня. Телевізійні новини Миколаївщини в ефірі. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Збір, аварія рятувальників у Миколаївському гарнізоні, умовна тривога. Сьогодні, 24 червня, День молоді. Якими заходами Миколаїв відсвяткував цей день? Далі у випуску. Збірка поезії Дмитра Креміня двома мовами – українською та англійською. В одній із миколаївських бібліотек презентували видання. Традиційна екологічна регата на Кубок Дніпровської коси стартувала у Миколаєві. На урочистому відкритті побували і наші журналісти. Отже, про ці та інші події далі більш докладно розпочинаємо з подій на сході України. В зоні проведення антитерористичної операції частішають провокації. З майже півсотні ворожих обстрілів, які були зафіксовані штабом АТО минулої доби, чверть з важкого артилерійського озброєння, використання якого обмежене пунктами Мінських угод. Далі докладніше від штабу Міноборони. Зважаючи на кількість та інтенсивність ворожих обстрілів, найскладнішою ситуація є на Луганському напрямку. Особливо в районі Бахмутської траси, де незаконні збройні формування неодноразово накривали щільним вогнем з мінометів калібру 120 і 82 мм, 122-мм артилерії позиції українських воїнів поблизу Кримського. Окрім того, вже ввечері бойовики відкривали вогонь з мінометів по наших опорних пунктах неподалік Новотошківського, Новоолександрівки, Новозванівки, Щастя та Попасної. Також продовження з піхотного озброєння бандити били в районі ще низки прифронтових населених пунктів Луганщини. Внаслідок обстрілів двоє наших мужніх українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Однак їхнім життям зараз нічого не загрожує. Вони перебувають під пильним наглядом лікарів в медичних установах. І впродовж військової тематики у березні цього року відбувся випуск лейтенантів Одеської військової академії. Протягом 2 місяців молоді офіцери, отримавши призначення, опановували тонкощі майбутніх посад. Завершальним етапом їхньої підготовки стали навчально-методичні збори. Методика становлення у посаді молодого офіцера охоплює одразу декілька видів підготовки. Під час зборів, які тривали 5 діб, лейтенанти опановували відповідний лекційний матеріал, складали заліки з фахової підготовки, зі спеціальності, фізичної та загальновійськової підготовки з відпрацюванням практичних завдань на полігоні та вправлялися у боротьбі за живучість корабля. У перший день зборів перед лейтенантами виступив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Очільник флоту вважає систему кадрового забезпечення Військово-морських сил вкрай важливою. Сьогодні ми маємо нагальну потребу в корабельному складі безпосередньо як кораблів, так і підтримані на належному рівні персоналу. Одним із пріоритетних завдань для себе – і для всього командування я ставлю це виховання офіцерського складу, підтримання, як кажуть, потрібного балансу з урахуванням наявності кораблів і підвищення рівня злагодженості, рівня практичного досвіду офіцерським складом насамперед. Набуття практичних навичок лейтенантами – одне з головних завдань навчально-методичних зборів, адже незабаром вони керуватимуть особовим складом і очолюватимуть кораблі та катери Військово-морських сил. Ми в цьому місяці вже будемо мати 3 катери броніруваних, які будуть спускатися на воду, і 3 офіцери вже з цього випуску призначені командирами цих катерів. Враховуючи досвід особового складу Військово-морських сил Збройних сил України, набутий за час антитерористичної операції, важливим елементом зборів стало вдосконалення відповідних умінь і навичок у польових умовах. Важливість таких занять лейтенанти добре усвідомлюють. Багато наших офіцерів приймають участь в зоні антитерористичної операції, тому я вважаю, а особливо молодшим офіцерам, які тільки починають службу офіцерську, вони повинні бути розвинуті у всіх напрямках, не тільки у морському, але і в загальних військових дисциплінах також. А є ли шанс спастись, якщо от вже зацепило розтяжку ногою? Чимало запитань лейтенанти ставили саме стосовно протимінної безпеки. Ми їм напомнимо, як правильно обращатися з тими чи іншими інженерними боєприпасами, які будуть зустрічатися до них во время виконання бойових задач. Наступний елемент занять, присвячений тактичній медицині, розпочався з мотивування. Наличие у вас там жгута любого,
ката, есмарха, оно вам не поможе, не остановить кровотечение, только тренировки. По завершенні навчально-методичних зборів буде проведено загальне тестування, за результатами якого у подальшому коригуватимуться програми підготовки корабельного складу як під час навчання у військово-морському інституті, так і у перші місяці при вступі на відповідну посаду. Тим часом їдальня Західної військово-морської бази розширила своє меню. Тепер військовослужбовці мають можливість споживати ту їжу, до якої звикли в повсякденному житті. Меню з'являється на спеціальному екрані, завдяки чому бійці можуть ознайомитись з переліком страв та їх складом. Спектром послуг, які надає їдальня Західної військово-морської бази, забезпечуються військовослужбовці кількох частин і підрозділів військово-морських сил. Зокрема, і особовий склад бойових одиниць флоту, які базуються в Одесі. Протягом останніх півтора року у системі продовольчого забезпечення було проведено кілька експериментів, за результатами яких і було запроваджено нову систему харчування. Ми прийшли до висновку, що краще харчувати так, як у всьому цивілізованому світі. Основне те, що ми прив'язуємося до вартості і до калорійності. Калорійність на сьогоднішній день у нас на сніданок вийшло 4600 кілокалорій, це досить висока. І прив'язуємося до того, що меню повинно бути різноманітне, так? Щоб військовослужбовець міг на вибір вибрати те, що він хоче, те, що йому подобається. Добова сума коштів, що визначена на харчування одного військовослужбовця, залишилася незмінною. А ось каталог продуктів відтепер став значно більшим. Він нараховує більше 350 найменувань. Микола Осика у військовій частині обіймає посаду водолаза і потребує водночас і якісного, і калорійного харчування. Новою системою юнак задоволений. Більший вибір страв, більше корисніших продуктів на утро, яке потрібно мені. Ну, під час спусків всякі більше полезних салатів, бринза з'явилася, такого не було раніше. До вподоби нове меню і дівчатам. Страви йдуть на вибір, да? Тим, що я можу вибрати, що мені подобається, що не подобається. Тому що додавали овочі, фрукти в раціон. Це відскочена домашня їжа на те, що ми готуємо вдома. Окрім зміни меню, у їдальні Західної військово-морської бази було здійснено ремонт об'єктів продовольчого призначення, встановлено нові сучасні зразки кухонного обладнання та проведено перепідготовку персоналу системи продовольчого забезпечення. Невдовзі нову систему харчування запровадять і в інших підрозділах військово-морських сил Збройних сил України. В рамках контрольної перевірки області від ранку відпрацьовано дії особового складу Миколаївського гарнізону ДСНС за сигналом «Збір аварія». Висновок – рятувальники готові до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і мінімізація наслідків для населення за будь-яких умов. В рамках контрольної перевірки стану реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення, яка нині триває на території Миколаївської області, відпрацьовано дії співробітників пожежно-рятувальних підрозділів Головного управління ДСНС України Миколаївській області за сигналом «Збір аварія». Захід організували з метою підтримання постійної готовності до оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації. За встановленим порядком, одразу після отримання такого повідомлення, кожен рятувальник повинен терміново прибути до підрозділу та бути готовими до виконання спеціальних завдань. Також перевірено комплектацію тривожних валіз, наявність і відповідність протигазів у кожного співробітника. Начальник головного управління ДСНС України Миколаївській області Максим Грицеєнко, врахувавши отримані результати, визнав особовий склад підрозділів готовим до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і мінімізації їх наслідків для населення за будь-яких умов. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Теплі літні дні сприяють відпочинку на природі. Більшість громадян виїздить за місто на дачу, до води, у ліс. На жаль, на відпочинку люди забувають про правила поведінки в лісі. Відтак і відбуваються і пожежі. Перебуваючи у лісовій та парковій зоні, на відпочинку не забувайте дотримуватись вимог пожежної безпеки. Виберіть місце для вогнища і обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без догляду. Пожежу може спричинити навіть заправка паливного баку машини при працюючому двигуні. Залишена на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагоряння лісових масивів. Спалювання сухої трави та пожежі спричинені безпеки
безконтрольністю цього процесу набувають дедалі загрозливіших масштабів. Під час горіння разом із травою, сухостоєм та опалим листям пошкоджується і верхній гумусний шар, який відповідає за родючість землі. Отже, користі від спалювання немає жодної, а от шкоди більше, ніж достатньо. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Як уберегти школярів під час канікул від нещасних випадків на дорозі? Нагадувати їм про правила дорожнього руху в ігровій формі. Саме такою метою задались співробітники Академічного художнього російського драматичного театру і міське управління патрульної поліції. Вони організували свято для дітей. Дива починаються вже на вході до театру. Саме тут патрульні припаркували поліцейський автомобіль. Всі діти, запрошені на свято, мали змогу посидіти в робочій машині блюстителів порядку, натиснути на клаксони, навіть поговорити в гучну мовець, вдаючи, що триває погоня за злочинцями. Ми проводимо дуже часто такі заходи, щоб привернути їхню увагу, що потрібно бути обережними. Не тільки в літні часи, але й завжди. Ми з маличку їх до цього привчаємо. Мы решили провести это совместный проект с патрульной полицией и с ДОСАФ нашего города Николаева, Николаевской области, чтобы дети почувствовали защиту, опору и ощутили этот праздник, но понимая, что нужно быть бдительным, нужно следить за правилами дорожного движения, за своим поведением. Это будет ряд мероприятий. Мы сегодня открываем этот цикл мероприятий. Это будут выездные спектакли в детские оздоровительные лагеря Рыбаковка, Очакова, Кублева. На захід до Миколаєва приїхало понад 70 дітей з різних районів області. Дехто з них вже добре знає, як саме переходити дорогу і чого не можна робити під час руху транспорту. Якщо там є пішохід, то треба подождати, поки місць машини зупиниться, і можна потім переходити. Якщо є світлофор, то по світлофору. На яке світло? На зелене. Мені подобалось, возможность пофотографироваться, посмотреть, как устроена полицейская машина. Спасибо за то, что нам предоставили такую возможность. Для дітей відбулась вистава про хлопчика Мітю, який не любив ходити до школи, ігнорував правила дорожнього руху і навіть покликав погану фею, котра псувала світлофори в його місті. А його подружка Маша намагалась навчити Мітю правильно переходити дорогу і виправити його поведінку. До того ж, актори театру підготували інтерактивну програму, до якої залучали маленьких глядачів, роблячи виставу більш реалістичною. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 24 червня, День молоді. У Миколаєві його відзначили з розмахом. Організатори підготували кілька локацій та залучили максимум учасників. На молодіжному фестивалі побувала і наша знімальна група. Соборна площа вчергове стала центром молодіжної субкультури. Сьогодні тут танцювали, малювали графіті та ганяли на велосипедах. Це той цікавий випадок, коли основную часть этого мероприятия и подготовку, организацию провела сама молодежь города. А мы, как управление, выступили таким координирующим звеном, которое помогало организовывать там общие вопросы, размещение, правопорядок и так далее. Поэтому большое спасибо ребятам, которые сейчас еще делают последнее приготовление к празднованию. На Інгульському узвозі поряд зі сценою розташувались щити. На них творитимуть вуличні художники. Хтось, як Станіслав Підмогильний, віддає перевагу шрифтам. Сьогодні створює тематичний напис. Попробував порисувати букви. Я в то час жив в Празі, і багато графіті було. І побачив, часто на вулицях замічав графіті, думаю, попробую. Попробував. Первое слово, которое я написал, было «фристайл». Будет шрифт, слово «янг», так как День молодежи. А от гостя з Херсону дає перевагу сюжетному живопису. Її роботи наповнені філософським змістом. Вона, в общем, посвящена именно современному течению людей, которые, по суті, очень много мечтают. О чем-то мечтают, размышляют, но вот, знаете, не хватает им какого-то действия. И вот моя работа, это как такое будет, можно сказать, призыв молодежи к действию. Дивитись, як з допомогою фарби у балончиках створюються величезні картини, можна тривалий час. Композицію видно майже одразу, хоча над деякими вуличні художники працюють поетапно. А поки створюються графіті, поряд почали збиратись учасники іншого заходу – велопробігу. Зустрічі раділи незалежно від віку, адже це не тільки можливість відсвяткувати День молоді, а й поспілкуватись. Атмосфера, микроклимат, много единомышленников, такое фановое мероприятие. Когда еще велосипедисты могут господствовать так на дорогах, ехать по перекрытым улицам, там, махать пешеходом? Обычно с нашими водителями такой вольности себе не позволишь. Как зазначили организаторы, це велопробіг, так би мовити, позаплановий.
Мы планировали изначально, что мы будем где-то раз в месяц проводить какие-то велозабеги. Потому что у нас в октябре будет велофорум все украинский, и это хорошее такое, хороший задел для поддержания велосипедной активности в городе. Але навіть позачерговість велопробігу не вплинула на кількість учасників. Їх зібралось багато, тож і старт був видовищним. Велосипедисти проїхались вулицею Адміральською до Центрального проспекту та повернулись до місця свого старту. Тут тривав фестиваль графіті та розпочався концерт. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин літературних у Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького двома мовами – українською та англійською – пролунала поезія Дмитра Кременя. Автора разом з перекладачкою Світланою Їщенко презентували книгу «Білінгву» – поезії з скіфського дикого полю. Спілкувалась з митцями наша знімальна група. Поезія скіфського дикого поля вийшла друком у Канаді. Саме там останні 16 років проживає миколаївська поетеса Світлана Іщенко. Втім, не забуває про малу батьківщину. Разом з чоловіком Расселом Тортоном переклала англійською понад 40 поезій Дмитра Кременя, 30 увійшли до книги. Поетеса ділиться, працювати над віршами було важко, адже автор – друг та наставник. Перекладати його поезії – це відповідальність. В цьому плані це було важко. Тим паче було важко просто донести англійською мовою темперамент і характер поезії, стиль Дмитра. And the black snow and the white crows, they are already in flight from Chernobyl. Київ, Київ, Київ is not. А чорний сніг, а біла галич уже з Чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ і Афіни. До книги увійшли найбільш знакові тексти Дмитра Кременя, присвячені українській історії і сьогоденню. Автор пише про середземноморське, європейське та азіатське походження України, його скіфсько-елінську історію, використовуючи міфологічні мотиви. Тут є із таки великої моєї поетичної робітні, є багато таких віршів, які є символічні. Тут є романтика. Москічуй кельт, а у нас кельтське поховання – це дикий сад. Тобто така навколопланетна, романтична дорога до Парнасу, до вершини. Загублений манускрипт «Ольвійська просодія» амфора царя Сківа. На презентації пролунали найвідоміші вірші поета. Гості заходу з захопленням слухали українсько-англійську поезію. Серед глядачів – Тетяна Поліщук. Жінка вже давно захоплюється творчістю Дмитра Кременя і має 4 його збірки. Поезія Дмитра Дмитровича завжди мені подобається, вона дуже така образна, дуже така точна, дуже хвилююча. Дмитро Кремінь та Світлана Іщенко планують і надалі продовжувати творчу співпрацю. Поетеса перебуватиме у Миколаєві 10 днів. За цей час планує навідати близьких та знайомих, а також прогуляти знайомими вулицями рідного міста. Після цього повернеться до Канади. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні прихильники східної культури відзначають Всесвітній день йоги, свято, започатковане ООН 2014 році. Також воно набуває все більшої популярності. Його відзначають у 176 країнах світу, в тому числі в Україні. Приєднались до свята і миколаївці, які вийшли сьогодні зранку на найбільш масовий урок з йоги. Вже з 8 ранку біля обласного палацу культури зібрались близько 50 учасників заходу. Урок з йоги триває понад годину. За цей час до занять приєднується все більше людей з карематами і в спортивній формі. Учасників не відлякує навіть погана погода. Ну, ми навіть не чекали, що там років 10 тому назад, що отак на вулицях ми можемо спокійно займатися йогою, стільки людей, це увлечення увійде в їх життя. На сьогодні це сталося і радує те, що йога, яка завжди, може бути, навіть пугала немножко якимись такими странними, містичними таїнствами своїми, на сьогоднішній день вона все більше підтверджується досягненнями науки, медицини. І дійсно, професіонали в цій справі підкреслюють, для того, щоб займатися йогою, необхідно мати лише бажання і трошки зосередженості.
Йогой могут заниматься абсолютно всем. Я хочу прямо всем предложить и сказать: ребята, не бойтесь, приходите, потому что неважно, мужчина, женщина, молоденький, пожилой, тоненький, толстенький, пожалуйста, приходите, занимайтесь. Даже если есть какие-то заболевания, йога со многими справляется. Нужно только терпение, усидчивость, и все происходит. Подібний за масштабами День йоги в Миколаєві відбувається другий рік поспіль. І вдруге в ньому бере участь Інеса Брідіхіна. Жінка вже 10 років осягає це філософсько-релігійне вчення. А все почалось із друзів, які першими захопилися йогою. Я увидела в их жизни положительные изменения в здоровье, в осанке, в походке. Я заметила, что у моих друзей, которые стали заниматься йогой, у них светятся глаза, у них проснулся интерес к жизни. Меня это заинтересовало, я пришла на пробное занятие в центр йоги «Інсайт» и больше уже не уходила. Йога – це не лише практики і вправи, це філософія життя, яку можна передати навіть посередництвом танцю. Здесь нужна такая же выстройка тела, такая же медитативное состояние здесь нужно. Здесь нужна такая же концентрация внимания тотальная и наблюдение за дыханием, контроль дыхания, контроль своего тела. То есть они очень близки, и если ты не будешь в медитативном состоянии, ты не сможешь танцевать танец. Окрім майстер-класів і виступу танцювальних індійських колективів, на учасників заходу протягом дня чекали театральні постановки на філософську тематику від колективу обласного палацу культури, а також від акторів-аматорів йога-центру «Інсайт». Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі новини спорту. У Миколаєві стартувала 24-та екологічна регата імені Сергія Шаповалова на Кубок Інбурзької коси. Майже півсотні екіпажів з південних областей змагатимуться за призові місця. Урочистим парадом розпочалась традиційна спортивна регата на території яхт-клубу. Тим часом яхти вже готові до старту та чекають на своїх капітанів. Окрім спортивних перегонів, регата має на меті екологічне завдання. Насамперед, привернути увагу громадськості до проблем охорони навколишнього середовища Миколаївщини. Ця ідея вдалася. Регата спочатку проводилася на місцевому рівні, потім багато років мала всеукраїнський статус. Зараз знов це обласні змагання, але ми сподіваємося цей статус національний повернути у найближчому майбутньому. У вітрильних перегонах цього року змагаються 47 екіпажів крейсерських яхт із Миколаєва, Одеси та Херсона. А це близько 250 учасників. Маршрут традиційний Миколаєв-Очаків, Єгорлицька затока, Тендрівська коса, Очаків. Капітан яхти «Апрель» Олександр Суслов – учасник з досвідом. Чоловік ділиться, майже завжди виходить на воду, проте кожна подорож є неперевершеною. На самом деле она отличается не от 23 предыдущих. Формат данной регаты менялся, были разные форматы. Так получилось, что в этом году регата в очередной раз вернулась на базу Национального университета кораблестроения, где она, собственно, и была основана. На мероприятия, которые построены вокруг экологии, с хорошим, красивым выходом в море, спортсмены приходят с большим удовольствием. Вдалим продовженням спортивної кар'єри стали вітрильні перегони для Юрія Журавльова. Досвідчений яхтсмен знайшов себе на тренерській ниві. Мені подобається гонятися на крейсерських лодках. Гонки – це адреналін, емоції. Стараюся кожен рік ходити в цю регату. У нас найбільша масова група, третя. І у нас все время все міняється. Ну і все одно є основні лідери. Це такі яхти, як «Ювента», «Союз», «Саманта», «Європа». Нагородження переможців та урочисте закриття змагання відбудеться 28 червня. Анна Зінченко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі події, якими запам'ятався цей день, субота, 24 червня. Завтра буде вихідний, отже, я бажаю вам усього найкращого і, головне, гарної погоди. До побачення.